першому діловому «Чим живе Україна та світ на цю мить» зараз розповім. Перші конкурси з відбору інвесторів на будівництво концесійних доріг оголосять до кінця цього року. Обсяг інвестицій по кожному проєкту – 370 мільйонів доларів. В уряді кажуть, готові розпочати перемовини з міжнародними організаціями щодо виділення грошей на перші пілотні ділянки доріг. Нині їх всього 6, загальною протяжністю 1400 кілометрів. Серед найдовших магістралей – Харків, Дніпро-Запоріжжя, Бориспіль-Полтава та Київ-Житомир-Рівне. Всі 6 проєктів входять до переліку державних інвестиційних проєктів до 2023 року і передбачають утримання доріг інвесторами протягом наступних 20-30 років. Україна не планує зупиняти щеплення препаратом Covishield від компанії AstraZeneca, адже побічних ефектів від препарату поки що не зафіксували, кажуть у МОЗ. Днями низка країн почала відмовлятися від використання вакцини цього виробника. Щонайменше 19 європейських держав призупинили щеплення через побічні ефекти, зокрема утворення тромбів. Хоча доведених випадків досі немає. Сьогодні Комітет із безпеки вакцин Всесвітньої організації охорони здоров'я збирається на екстрене засідання. Експерти визначатимуть безпечність вакцини AstraZeneca. Кажуть, за попередніми висновками, препарат все одно рекомендують до використання. Поки ми дотримуємося наших колишніх рекомендацій, ми вважаємо, що ризик отримати ускладнення від коронавірусу – це значно гірше, ніж ризик можливих побічних ефектів від щеплення. У цьому випадку наш вибір очевидний – ми підтримуємо вакцинацію і в тому числі і препаратом AstraZeneca. Мільярд для олігарха Дніпропетровський газзбут. Дмитра Фірташа відсудив у «Нафтогазу» мільярд гривень. Спір виник довкола норми споживання газу в квартирах без лічильників. Компанія-постачальник переконана, що переплатила за блакитне паливо. Свої вимоги аргументувала постановою Кабміну. Мої колеги знають більше. Майже 1 мільярд гривень штрафу сплатить «Нафтогаз» компанії Дмитра Фірташа Дніпропетровська газзбуту. Таке рішення ухвалив Північний апеляційний господарський суд. Йдеться про спір, який виник через норми споживання газу населенням. У Дніпропетровській газзбуті переконані, через плутанину із нормами переплатили «Нафтогазу» чималу суму – 1 мільярд 700 мільйонів гривень. І тепер вимагають повернути кошти. Суд регіональну компанію підтримав частково, зобов'язав виплатити мільярд гривень. У відповідь в «Нафтогазі» пояснюють, Дніпропетровська газзбут зараз має більше 2 мільярдів боргів і не поспішає їх повертати. Із часом регіональні газові постачальники можуть перевести свої активи на новостворені юридичні особи зі схожими назвами. І так ніколи не повернуть борги «Нафтогазу». РНБО буде вирішувати, чи запроваджувати санкції проти Ігоря Коломойського тоді, коли це запропонує зробити одна із уповноважених структур. А це може бути Верховна Рада, Президент, Уряд, Нацбанк або ж СБУ. Таку відповідь надали в Раді нацбезпеки і оборони у відповідь на запит журналістів. Санкції проти українського олігарха та колишнього чиновника Ігоря Коломойського запровадили у США 5 березня, нібито за причетність до корупції у період управління Дніпропетровщиною. Згодом Володимир Зеленський висловився на підтримку цих обмежень. Ігор Коломойський жодну з цих заяв досі не прокоментував. Аукціон є, покупців немає. Компанії «Центренерго» не вдалося продати електроенергію через завищену ціну. Мої колеги продовжать. «Центренерго» не змогло продати на аукціоні електроенергію з поставками у поточному місяці. Продавець не опускав ціну, а потенційних покупців не влаштувала запропонована вартість. Безрезультатні торги відбувалися на тлі погроз від компанії Ігоря Коломойського, яка готується позиватися проти «Центренерго». Адже вважає, що на аукціон виставляють ті обсяги, які вже законтрактовані. На початку місяця «Центренерго» у 5 разів скоротило обсяг електроенергії для фірми Коломойського, заявляючи про накопичену заборгованість і повідомило, в подальшому поставки можуть взагалі припинитися, якщо оплата так і не надійде. Ізраїльська компанія «Нафта Петролеум» займатиметься геологічною розвідкою у Чорному морі. Відповідний меморандум про співпрацю з компанією підписав «Нафтогаз України». Там, кажуть, вибрали саме ізраїльського партнера через підтверджений позитивний досвід по розробці морських родовищ. Тож сподіваються на розкриття нафтогазового потенціалу українського шельфу. Проєкт має стати найбільш капіталомістким у портфелі «Нафтогазу». За документами компанії також вивчатимуть можливості
можливості для співпраці в інших проєктах з розвідки та видобування вуглеводнів в Україні. 4 ділянки під видобуток бурштину продали на Рівненщині, торгувалися. На аукціоні загальна сума всіх лотів – 3,5 мільйони гривень. Потенційних покупців було 8. За останній рік в Україні провели 16 подібних аукціонів і держава заробила на легалізації видобутку бурштину 34 мільйони гривень. На черзі нові аукціони. Найближчим часом Рівненська область планує продати ще 11 ділянок. Росія шукатиме питну воду в Криму. На пошук нових джерел Москва витратить близько 3 мільярдів рублів. Це більше мільярда гривень. Частину цих коштів витратять на ремонт мереж водопостачання. У російському уряді сподіваються, проєкт дозволить забезпечити додаткову подачу питної води до Севастополя – близько 14 тисяч кубометрів на добу. В інші населені пункти Криму – не менше 74 тисяч кубометрів на добу. Водночас окупаційна влада Криму готує позов проти України через нібито водну блокаду. І хоче відсудити близько 10-20 трильйонів рублів – це від 3 до 7 річних бюджетів України. Тим часом позиція офіційного Києва в цьому питанні чітка. Жодна крапля дніпровської води не потрапить на півострів до його деокупації. Уже вдруге за останні півроку уряд Британії порушує міжнародне право. Цього разу Лондон вирішив не виконувати одну з умов Брексіту. Яку саме і чим це загрожує Великій Британії, мої колеги розкажуть. Новий торговельний кордон з'явився між Північною Ірландією та іншою частиною Великої Британії через Брекзит. Адже Північна Ірландія залишається на єдиному ринку товарів Євросоюзу. І тепер між регіоном і Великою Британією мав би запрацювати митний контроль. Однак його досі немає. Через це Єврокомісія розпочала юридичну процедуру проти Британії. Односторонні погрози скасувати угоду нічого не дадуть. Ми в Ірландії найбільше боїмося дестабілізації. Брекзит – це і без того не просто для нас усіх. А дії британського уряду в останні 2 тижні роблять ситуацію ще складнішою. Європейська комісія сподівається, що до середини цього року в Північній Ірландії запрацюють постійні пости прикордонного контролю. Зараз у Британії є місяць на відповідь. Якщо Лондон не пояснить своїх кроків, Євросоюз може оштрафувати країну. Телеграм-канал вперше розмістив власні облігації. Це 5-річні бонди на 1 мільярд доларів зі ставкою 7%. Розміщення бондів почалося минулого тижня. Номінал одного паперу коштував 1000 доларів, а мінімальний лот – 500 тисяч. Однією з умов випуску облігації був дозвіл власникам паперів конвертувати їх в акції зі знижкою 10% до ціни розміщення. Відтак, перша виплата купона відбудеться вже цього року. Погашати облігації месенджер планує за рахунок продажу реклами в телеграм-каналах та платних послуг, стікерів чи ігор. Бо гроші, кажуть, у компанії потрібні терміново. Соцмережа винна кредиторам приблизно 700 мільйонів доларів до кінця квітня. При цьому загальний борг телеграму перед інвесторами близько 1 700 000 000. Нафта втрачає у ціні. Аналітики кажуть, усе через перевидобуток чорного золота у США. Там запаси збільшили через аномальні морози в минулому місяці. Коли чекати стабілізації та до чого тут вакцинація? Мої колеги знають. Ціни на чорне золото продовжують знижуватися. Відтак ф'ючерси на нафту Brent втратили в ціні 0,83% і коштують 68 доларів 31 цент за барель. Вартість квітневих ф'ючерсів на WTI теж зменшилася на 0,81% до 64 доларів 86 центів за барель. На думку аналітиків, зниження котирувань зумовлене побоюваннями з приводу зростання запасів у Сполучених Штатах. Запаси палива збільшили через аномальні морози у минулому місяці. Як результат, припинилася переробка нафти, а для повного повернення до колишніх обсягів потрібен деякий час. Впливає на ринок і припинення вакцинації препаратом AstraZeneca в країнах Європи. Напередодні Італія, Франція, Німеччина і Нідерланди відмовилися від використання препарату, оскільки у щеплених людей були серйозні побічні ефекти. Крім того, в деяких країнах почали оголошувати третю хвилю пандемії коронавірусу, оскільки європейський регіон забезпечує близько 20% від світового попиту на нафту, нинішня ситуація впливає на ціну сировини.
І на цьому мить в мене все. Більше інформації для вашого бізнесу читайте на сайті FBC.UA. Залишайтеся з першим діловим.